Шановні пасажири, тролейбус відправляється в рейс за маршрутом. Номер 27. Залізнична станція Київ-Волинський. Станція метро Почайна. Обережно двері зачиняються. Наступна зупинка – проспект Вітрантний. Бажаємо вам приємної поїздки. Dear passenger, this trolley bus is leaving from Київ-Волинський railway station to Почайна metro station. Please handle your bagages. Your next stop is Вітрантний Avenue. Have a nice trip. Будьте уважні. Оплата проїзду здійснюється в межах однієї зупинки. Несплата за проїзд є адміністративним правопорушенням. Штраф 160 гривень. The fare is 8 hryvnias. The penalty for a ticketless fare is 160 hryvnias.